Керівники Федерації стронгмену України Василь Вірастюк та Сергій Конюшок завітали на Прикарпаття. З діловою пропозицією стронгмени звернулися до голови Івано-Франківської обласної держадміністрації Дениса Шмигаля. З якою саме – у наступному сюжеті. Створити центр силової підготовки спортсменів. З такою ідеєю звернулись стронгмени до голови обласної держадміністрації. Вони представили очільнику області проект комплексу. Відтак тепер залишилось визначити територію, на якій його зведуть. Це легкобудована конструкція, яка зроблена з залізного легкомонтованого каркасу. Для початку ми хочемо підтримки їхньої. Уявіть собі, не грошей. Так. Хочемо насамперед підтримки розуміння. Ну і по-друге, дуже важливо для нас – це відведення земельної ділянки під комплекс. З ідеєю створити спортивний центр стронгмени звертались не лише до франківських чиновників. Василь Вірастюк ділиться. У містах, де вже були, їхню ініціативу підтримали. Ми приїжджаємо не тільки в Франківськ з цією ідеєю. Попередньо ми вже зустрічалися вже, напевно, більше року тому з владою Вінниці. Так. Була зустріч і попередня, знову ж таки, розмова з владою, міською владою Кривого Рогу. Хочемо об'єднати під одним дахом усі силові види спорту. На створення такого комплексу потрібно близько 20 мільйонів гривень, а ще земельну ділянку, на якій його зведуть. Представники місцевої та обласної влади запропонували територію біля стадіону «Рух». Сьогодні якраз відбулась така синергія і склались пазли, коли асоціація стронгменів готова на Івано-Франківщині почати такий, на мою думку, дуже яскравий соціальний гарний проект. А земельна ділянка мерією вже запропонована. Питання тепер тільки в тому, щоб депутати міські, громада міста, мер міста також сприйняли цей проект і дали добро. Ну, будемо разом зі стронгменами докладати до цього зусиль. Впродовж наступного року такий спортивний центр планують відкрити у 3 містах України – Івано-Франківську, Кривому Розі та в столиці. Зупинятись, кажуть, не збираються. І додають, у майбутньому хочуть створити як мінімум ще 10 таких осередків.